Парк біля шахти Гвардійська. Колишній тир. Колишній танцювальний майданчик. Колишні доглянуті кущі. Попереду колишній дворець культури. Праворуч був вхід до теплиць, а ще раніше тут були дитячі садки. Зараз це наркоманський притулок, котрий завалений деревами. Зовсім поруч мешкають люди. І зовсім недавно тут була таке звалище дерев, які спеціально палили і загороджували вхід. Але добрі люди прийшли з топорами та вони їх порубали. Розчистили собі прохід. Цей палац культури, він був спеціально підпалений з метою пограбування. Зараз там орудують бомжі, наркомани та ПТУшники. Так само, як і цей колишній дитячий садочок. Спочатку тут був дитячий садочок, сюди моя мама ходила на навчання. Потім тут відкрили якусь там якийсь цех по переробці каміння. Зараз його вже немає. Тільки дерева. Все розбирається. Ось центральний вхід до дворця культури. А це вже вхід на звичайну вулицю, на якій мешкають люди. Свалка, сміття різне. Там далині можна споглядати шахту Гвардійську. Це ось вулиця Урюпінська, на якій мешкає десь, може, 100 мешканців. І котрі ходять сюди до магазину і постійно натрапляють на різних там наркоманів, лякають бабусей, котрі. Найближчий магазин знаходиться за 2 кілометри. Скільки вже мешканці цієї вулиці не звертались до міськвиконкому, до районних там судів, до районних депутатів, ніхто нічого робити не хоче і не може. Кажуть, що це вже не актуально. Все.